Ще день на Хмельниччині пануватиме помірно тепла осінь, проте вже з суботи, 23 жовтня, відчутно похолодає. Наприкінці тижня уночі очікуються заморозки, а денна температура сягатиме всього 6-8 градусів тепла. Утім, останні дні тижня минатимуть без дощів. За прогнозом українського гідрометеоцентру, у п'ятницю, 22 жовтня, день все ще подарує мешканцям області тепло до плюс 18 градусів. І нічні температурні показники цієї доби очікуються як для осені за високими, до 9 градусів тепла. А от у суботу, 23 вересня, вже стане відчутно холодніше, до плюс 11 у день та до 1-2 градусів тепла уночі. У неділю холод посилиться, аж до нічних заморозків. Денна температура також буде невисокою до 6-8 градусів тепла. Підписуйтеся на наш канал та не скупіться поставити лайк.